Так, загальний план є, надпис є. Все? Сьогодні мій час, завтра ваш. Але знаємо, діяння тих, хто був і хто зараз є, для майбутнього. Спасибо нашому музею імені Тарновського, що вони всі ці документи зберігли. Здесь это то, что в этих ящиках. Вот оно. Вот это тоже находки Рыбакова, 57-й год.